Щодня до дніпровських центрів здачі крові приходять до 150 людей. Через війну в Україні постійна потреба у донорах, кажуть медики. Їхня кров рятує життя поранених захисників і цивільних, які постраждали через ворожі атаки. Як допомогти тим, хто цього потребує? Та чим корисне донорство? Та де можна поділитися кров'ю? Далі у сюжеті. Дякую. Спочатку солоденький чай з печивом, а потім донація. Дніпрянин Станіслав – почесний донор. Кров та плазму здає вже 15 років поспіль. Каже, вперше зробив це, щоб допомогти друзям. А потім не помітив, як донація стала частиною його життя. Здає кров сам та заохочує інших. Каже, привів здати кров вже понад 3000 людей. А для тих, хто боїться, розвінчує усі міфи. Особисто я не відчуваю тих відчуттів, яких може налякати когось із людей. Не боляче. Взагалі, чесно я кажу, руку на серце покладу. І я відчуваю себе дуже добре. Максимально допустима доза для здачі крові – 450 мл. Для здачі плазми – доза 800 мл. До процедури варто підготуватися. Зокрема, за декілька днів перед донацією медики радять відмовитись від ліків, що можуть погіршити якість крові, як, наприклад, анальгетики. А ще треба дотримуватися нескладної дієти. Знаючи, що я буду йти на донацію крові завтра, я готуюсь, я не їм жирного, я не їм смаженого, я не вживаю алкоголь. Я не палю взагалі, але я розумію, що за деякий час мені підготувати треба себе. Завдяки дуже частим донаціям мій раціон життєвий змінився найкраще. Я вже не вживаю смаженого, дуже мало вживаю цукру, тільки мед і сіль теж. Після ж донації варто гарно відпочити, поїсти та не сідати за кермо. Сьогодні чоловік здав кров на допомогу нашим захисникам. Каже, зараз на передовій конче потрібна допомога тих, хто в тилу. Для мене це беззаперечно. Люди, які зараз знаходяться на нулі, вони дуже потребують нашої підтримки тут в тилу. Донати на дрони, донати на зброю, донати в вигляді крові, вони необхідні від нас, людей, які знаходяться позаду, тих хлопців, яких нас боронять. І донація крові – це безумовно той крок, який потрібно зробити. Медики спростовують міфи про шкоду донорства. По-перше, той, хто постійно здає кров, завжди буде знати стан свого здоров'я. Процедура також знижує ризик хвороб серця. Стати донором крові може будь-яка людина старша 18, вагою не менше 55 кілограмів, та якщо вона не має медичних протипоказань. Не можна також якийсь час здавати кров людям після операцій та переливання крові. До абсолютних протипоказань відносяться в основному це наявність інфекційних захворювань у людей, наявність хронічних яких захворювань органів і систем організму. І тимчасових також багато протипоказань, але на то вони й тимчасові. Лікарі зазначають, крові треба багато, особливо зараз. У нас є потреба в усіх групах крові, незалежно від групової резус-належності. Тому ми запрошуємо всіх для того, щоб поповнювати наші і поновлювати наші запаси, прийти, виявити бажання. Аби долучитися до доброї справи, треба прийти в найближче центр крові або зареєструватися в резерві донорів на сайті Donor.ua. В МОЗ рекомендують саме завчасну реєстрацію, бо це дозволяє спланувати прийом донорів, не створювати черги в центрах крові та поповнювати запаси в залежності від потреб. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».